Київському університеті Шевченка нові вікна. Турецька організація «ЦІКА» на чолі з координатором Джунейтом Есмером та послом Туреччини в Україні Ягмуром Ахметом Гюльдер'e відвідали університет, де завершили ремонтні роботи. Bildiğiniz gibi 10 Ekim'de de Rusya'nın bu Kiev'i bombalaması sonucu tam Şevçenko kavşağına düşmüştü bombalar ve bu kavşaktaki bütün üniversite ve diğer kamu kurumları da zarar görmüştü. Biz üniversite rektörlüğüyle temasa geçtik. Ortak proje yapabilir miyiz diye. Onlar da memnuniyetle kabul ettiler ve biz bu sarı binanın Lingüistik Fakültesinin içindeki bütün cam ve çerçevelerinin hepsini değiştirmeyi önerdik. Ankara merkezimizde kabul edince bu projeyi hemen 1 Kasım'da başlattık. 45 günde de tamamladık. Bütün iç ve dış cam ve çerçeve 270 adet cam ve çerçevenin hepsini değiştirdik, tamamladık ve bu sayede öğrencilerin biliyorsunuz elektrik kesintileriyle online yapılamıyor artık. Yüz yüze eğitim almaları için, sıcak bir ortamda eğitim alabilmeleri için bu projeyi gerçekleştirdik ve tamamladık. Bugün de rektörlüğe teslim ettik. Нагадаю, що 10 жовтня росіяни атакували столицю. Декілька російських ракет влучили біля університету Шевченка. Найбільше постраждав жовтий корпус. Там вибило майже всі вікна. Одна ракета впала недалечко, не дай Бог, якби 200 метрів трошки десь у бік, могло б і корпус накрити. А корпус – це унікальний. Це пам'ятка архітектури 1852 року. Тут вся філологія нашого Київського університету зібрана. Вивчається більше 30 мов, в тому числі і турецька мова. Із представниками цієї країни маю досить давні стосунки, досить давні відносини, це починаючи з 2003 року. Я вже тоді переконався, що у цих людей шлях між словом і ділом дуже коротенький. Якщо слово, зразу йде діло, зразу є результат. Навпроти будинок стоїть і досі із вікнами, які закриті картонкою. А Інститут філології вже має нові вікна. Оце, що зараз відбулося, оце ще більше зміцнення, поглиблення нашої дружби, то особисто я не те, що подвою, а потрою зусилля, щоб і далі вивчали наші студенти турецьку мову, турецьку культуру, історію Туреччини, літературу так само, і щоб далі розвивалися стосунки між нашими країнами. Ще кілька місяців тому університет виглядав так. Bu Ekim ayındaki füze saldırıları sonrasında üniversitenin Filoloji Enstitüsü ki bu bölüm Türkçe dil bölümüne de ev sahipliği yapıyor, ciddi hasar aldı. Buranın camlarının değiştirilmesi özellikle de şu an bastırmış olan kış koşulları altında çok önemli bir adım oldu. Rektör Bey de bundan dolayı özellikle teşekkür etti. Дуже важливо, що посольство Туреччини завжди було нашим великим партнером, відображаючи волю турецького народу до дружби з Україною. Скажімо, кафедра тюркології, яка функціонує вже тривалий час, стала таким своєрідним осередком україно-турецької дружби. На базі цієї кафедри було також відкрито і кримсько-татарське відділення у 2014 році. І після 10 жовтня, коли в центр, в середмістя Києва впали російські ракети, ми бачимо просто, що Туреччина є реальним другом. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ось тут, я сьогодні не випадково сказав пану послу про те, що ось тут показується, хто справжній друг, а хто тримає ножа в рукаві і чекає, коли ти підслизнешся. І я дійсно радий, потішений. Пан посол сьогодні сказав знаменні слова, що краще, звісно, ми би зустрілися в добрих умовах за чашкою чая чи кави, але друзі перевіряються не тоді, коли добре, а тоді, коли якраз от є такі виклики.